хочу подякувати президенту Польщі, урядові польському і перш за все народу Польщі за підтримку України. Перш за все хочу подякувати за те тепло, з яким сьогодні допомагають вимушено переміщеним особам з України, нашим біженцям, які знаходяться тимчасово на території Польщі, допомагають і хто чи може, і приймаючи в сім'ях, і допомагають нашим школярам, нашим дітям, сім'ям, також знаходити роботу, знаходити прихисток. Ми за це вдячні. Вдячні за окремі законодавчі ініціативи, якими підтримують українців, права і свободи українців, які спеціально Сейм Польщі прийняв щодо підтримки наших громадян. Це єднання в цей час говорить про спільне майбутнє між нашими народами, між нашими незалежними суверенними державами.